Олег Ляшко, Радикальна партія. Вчора «Нафтогаз» прийняв рішення про збільшення на 20% вартості газу для промислових виробників. Це означає, що наша продукція стає дорожчою. Українці замість того, щоб отримувати підвищені зарплати, підприємства будуть скорочувати робочі місця. Київська влада хоче підняти із 6 до 8 гривень вартість проїзду у громадському транспорті. «Укрзалізниця» для того, щоб замість того, щоб забезпечити працюючі ескалатори і ліфти для громадян, вони хочуть на 30% підняти вартість пасажирських перевезень. Уряд уже домовився з Міжнародним валютним фондом і беруть на себе зобов'язання про підвищення до 11 тисяч гривень за 1000 кубів газу для українських громадян. Натомість Міжнародний валютний фонд нам ставить вимогу: не можна піднімати зарплат, не можна піднімати пенсії. У мене просте питання: а як вижити українцям, коли абсолютно недоступні ціни на ліки, на продукти харчування, навіть на проїзд у громадському транспорті і комунальні послуги, які так само зростуть у зв'язку з підвищенням цін на газ? Це політика, яка фактично веде до знищення української економіки, до того, що Україна буде експортувати ще більше робочої сили, сировини, замість того, щоб розвивати власну економіку і створювати робочі місця для власних громадян у рідній країні. Уряд проводить і влада, президент проводять політику, яка позбавляє українців майбутнього. Підвищення цін, інфляція галопуюча, підвищення тарифів залазять у кишені мільйонам українців. На 1500 гривень пенсії, на 2-3 тисячі гривень зарплати багато не порозкошуєш. Це залишається тільки заплатити за комуналку, а більше вже навіть на хліб без масла не вистачить. Наша команда пропонує іншу політику. Ми вимагаємо від уряду відмовитися від підвищення цін на газ і від підвищення тарифів. Навпаки, проводити політику збільшення видобутку власного газу, енергомодернізацію і, як наслідок, зниження тарифів. Ми вимагаємо від влади відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності, на ліки, обмежити рентабельність продажу ліків, скасувати ПДВ, розширити перелік ліків, зокрема на онкологію, щоб безплатно давали, антибіотики, щоб українці безплатно отримували, і запровадити кримінальну сувору відповідальність за фальсифікацію ліків. Ми вимагаємо від уряду обмежити апетити «Нафтогазу», «Укргазвидобування», які за рахунок пограбування українців заробляють собі по 300% рентабельності, заганяючи українську промисловість у збитки, а українців залишаючи без роботи. Якщо ви не припините політику пограбунку українців, ми винесемо вас всіх на вилах. Ми не дозволимо перетворити Україну на руїну, на розвалину. 30 секунд, будь ласка, дайте завершити. Де не буде ні села, ні міста, ні робочої людини. Ми вимагаємо від влади, від парламентської коаліції підтримати наші ініціативи, внести зміни до Конституції щодо підтримки фермерства, відновлення тваринництва, створення робочих місць в Україні. Єдино правильна політика – відновлення економіки, збільшення достатку українців, їхніх зарплат і пенсій. Наступний виступ від голова фракції «Батьківщина».